Серце до серця. Більше 4 мільйонів гривень зібрали в Україні у рамках всеукраїнської акції «Серце до серця». Цьогоріч Закарпаття посіло друге місце зі збору коштів. Краяни зібрали більше 300 тисяч гривень. Нагадаємо, акція проходила з 4 до 24 квітня. Волонтери збирали кошти у навчальних закладах, медичних установах та бізнес-структурах. Дуже радий, що сьогодні Закарпатська область витрималась на цьому високим старому місці, бо не вистачило до Вінниці тільки 100 тисяч. Із цією сумою, можна так трошки поговорити про статистику, серед лікувально-профілактичних закладів у нас лідирує Тячівський район, який зібрав 25 тисяч 807 гривень. Дуже порадувала обласна дитяча лікарня. В залежності від попередніх років, цього року вона зібрала 16 тисяч 820 гривень, що є дуже хорошим показником для, як то кажуть, одної установи. Серед Ужгородського національного університету зібрано 7 тисяч 707 гривень. І дуже радий Берегівський медичний коледж сумою 4500. Щороку на зібрані кошти купують медичне обладнання для дитячих обласних лікарень. Що саме придбати, кожна область вирішує окремо. Засідають лікарські ради, які обговорюють найактуальніші проблеми медичної установи. Цьогоріч гроші були направлені на закупівлю медичного обладнання для діток, що перебувають у реанімаційному відділенні Мукачівської обласної лікарні. Прямок збору коштів був продовжений відносно попереднього року. Це була реанімація за великими проханнями головного лікаря акції, тому що кожен рік в нас зазвичай змінюється акція, напрямок збору, але оскільки є величезний запит по необхідності в медичному обладнанні серед обласних лікарень саме на реанімаційний напрямок, було вирішено продовжити і допомогти в цьому сенсі значно більше.